Так, що цікаво, на прес-конференції, яка відбулася потім під час зустрічі Макрона, Шольца і Зеленського, Макрон згадав, що в ці дні минулого року ми перебували в Києві і робили все можливе, щоб відвернути цю війну. Але ну, Путін зробив те, що він зробив, і зараз ми всі працюємо над тим, щоб допомагати Україні. Досить коротко виступив Шольц. Зеленський сказав дуже правильні речі, в принципі, які він завжди говорить, про те, що треба вміти бути вдячним. І він вдячний Франції, Німеччині, французькому і німецькому народу за підтримку України. Ну і це правда. Знаєш, сказати, що нам може щось не подобатися, звісно, але без їхньої підтримки навряд чи би ми мали все те, що ми зараз маємо. Це теж треба усвідомлювати. Ну і там такий смішний випадок відбувся у них під час прес-конференції. 12-те відео. Макрон здиригував, коротше, цю історію. Так, ну воно так забавно виглядає, знаєш, ти такий. Ну і бач, біля українського прапору немає флагу, прапору Євросоюзу. А хотілося б, щоб був. Ну і до цього ми теж прагнемо, щоб там уже був український прапор з прапором Євросоюзу, французький прапор з прапором Євросоюзу і німецький прапор з прапором Євросоюзу. Зеленському вручили орден Почесного легіону. Це найвища нагорода